Знайди картинку, яка схожа на тебе, чим. Знайди картинку, яка тобі, чим нагадує щастя, радість. І потім малюємо, малюємо. І коли у дитини поганий настрій, кажу, подивись на картинку, що було тоді? Радість, посмішка, гарний настрій. І це в малюнці. У нас діти особливі, є аутисти, є діти з задержкою психічного розвитку, гіперактивні, умственно відсталі, то є такий спектр, і порушення мовлення. Ну, а під нарушення речі завжди тягне з собою і нарушення координації, і нарушення інших психічних функцій. Є переселенці, є шостий, є п'ятий клас, значить, є діти малообеспечені, є без родителей на попечении бабушки. Сейчас преподаватель покажет зарядку, которая разминку должна делаться. Разминка. Для развития правого полушария, для творчества. Право на бабу. Вдох. Выдох. Вдох. Умнички, всі промовляємо. Вдох. А зараз ми бажаємо Україні, щоб українці перемагали. Ми бажаємо, всі кажуть, Україні, щоб Україна добра була. Добра була. Україні миру. Миру. Цукерок. Цукерок. Щастя. Щастя. І останній. Ілюша. Щоб Україна захищала мир. Щоб Україна захищала мир. Щоб Україна була завжди за мир. Так. Поплескаємо в долоньки, молодці. Делаем, ну, сами все, стараемся разнообразить, видите, всевозможные занятия, уроки. Эти вещи мы сами ищем, сами самообразованием занимаемся, вот, чтобы 10 лет назад уж таких аутистов еще диагноза не было. Учителя-энтузиасты, понимаете? Поэтому у нас очень хороший коллектив, он профессиональный, но много сейчас что-то нового, каких-то технологий, очень много инструментов, и технологии, и бюджет техник, и бюджет, да. Даже бумага акварельная стоит большие деньги. Краски – большие деньги. Моя сестра Ника, это я, это моя мама, это Деша. Геша? Геша? Диша. Диша, а кто такая Диша? Это девочка такая, подружка. А ты что рисуешь? Спасибо большое. Маму свою. Это твоя мама, да? Да. Как ее зовут? Алена. Алена, да? Угу. Ты ее любишь? Да.